12:17 за Києвом. Ми продовжимо живий етер на четвертому телеканалі. Далі говоримо про таке. Отже, розпочався брифінг заступника міністра охорони здоров'я України Віктора Ляшка щодо протидії поширенню коронавірусної інфекції. Можемо почути наживо, що робить уряд для профілактики хвороби на сьогодні. І яка ситуація в Криму зараз? Чи ми знаємо? Зараз ми досліджуємо три підозри, так, які в нас є. І про нову цю я не буду говорити, де ми говоримо вже тільки після того, як проводимо дослідження, оскільки сьогодні повинні там працювати медики і вірусологи з епідеміологами для того, щоб. Так, це нова свіжа статистика, буквально була, вона не вийшла в офіційну, це тільки що я отримав телефонний дзвінок. Стосовно Криму, я зараз не можу прокоментувати, оскільки не володію ситуацією. На даний момент конкретно. Наступне, а наприклад, бачите, питання щодо проведення виборів. Місцеві вибори на 179-му окрузі ніхто не скасовує. Які є рекомендації, як це виводити людям, які будуть брати участь, і в чому місці? Не скасовує в рамках проведення карантину, так? Це питання, яке треба буде опрацювати, і ми, я думаю, найближчим часом на оперативному штабі розглянемо і дамо рекомендації, як провести місцеві вибори з якомога меншим ризиком можливого інфікування на грипоподібні захворювання. Поки немає такої рекомендації. Поки немає такої рекомендації. Будь ласка. Інформація агенція ОНН. Марина Дубинась, щойно на брифінгу МЗС колега повідомив, що, зокрема, в Міністерстві зовнішніх справ дозволено на робочі місця з собою брати дітей. Які є рекомендації з цього приводу? Ми надали рекомендації для всіх підприємств. Так, окремо для підприємств стосовно того, як треба і що треба робити в межах будівлі або самого підприємства, суб'єкта господарювання або міністерства, щоб запобігти можливому поширенню грипу, грипоподібних захворювань, в тому числі і коронавірусної хвороби. Цей чіткий алгоритм прописаний, що повинно бути зроблено, тому доведено до всіх і є розміщено на сайті Міністерства охорони здоров'я, можете ознайомитись, але ці речі є загальновідомими, і при можливості ми навіть зараз рекомендуємо, якщо є в когось така можливість, відпускати працівників на дистанційну роботу для того, щоб зменшити кількість людей, які будуть пересуватись громадським транспортом, одночасне перебування в обмеженому просторі, в закритому приміщенні, може призводити до того, що збільшується ймовірність передачі збудника. І б, це в менше контактів відбувається в процесі робочого дня, тому ми такі рекомендації надавали. Якщо вже на роботі, то знову ж таки рекомендації частіше провітрювати приміщення, частіше обробляти руки, обробляти поверхні миючими, дезінфікуючими засобами. Тобто загальні правила профілактики, які існують. При перших появі симптомів або погіршенні самопочуття потрібно відразу залишити місце роботи, самоізолюватись і спілкуватися з своїм лікарем. Дякую. Євгеній Шукак, скільки Україна зараз виробляє захисних масок, коли прибули додаткові тест-системи та коли саме закриють пункти пропуску? Україна скільки виробляє зараз, точну цифру не можу сказати, але з Міністерством економіки, економічного розвитку пропрацьовано всіх виробників. Ми знаємо потужності, які є сьогодні в Україні. І з урахуванням того, що заборонено експорт і реекспорт, ми надіємося, що найближчим часом ми забезпечимо забезпечимо потребу, яка для того попиту, який існує сьогодні на приватному ринку. Це і про маски, і про респіратори. Про маски і про респіратори, так. І плюс респіратори сьогодні надходять в Україну дистриб'юторів від виробників іноземних, які також можна закуповувати. Ми постійно моніторимо ринок на наявність засобів індивідуального захисту у дистриб'юторів. І також ми, як Міністерство охорони здоров'я, спілкуємось і відпрацьовуємо різні механізми, в тому числі окремий законопроект зараз готовиться про першочергові заходи для протидії можливому поширенню коронавірусної хвороби на території України. І ми там також розглядаємо питання щодо пріоритетності першочергового митного оформлення товарів і вантажів, які будуть використовуватись саме в профілактиці коронавірусної хвороби. Щоб вони не затримувались на таможні для того, якщо ті товари, які надходять в Україну. Будь ласка.
Тест системи в Україну надходять постійно. Ми про це говоримо. І сьогодні, ну вчора і сьогодні вже розвозять по регіональних обласних лабораторних центрах, де є вірусологічні лабораторії Міністерства охорони здоров'я. Також потихеньку надходять швидкі тести від різних виробників. І я думаю, що ми найближчим часом забезпечимо потребу. Пункти пропуску, вони вже визначені в комісії, в протокольному рішенні комісії техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій, їх 49, і найближчим часом буде фіналізовано рішення уряду, оскільки це все рівно після протокольного рішення ТЕБ та НС повинно бути відповідне розпорядження про те, що в подальшому будуть функціонувати тільки цих 49 пунктів пропуску. Ми очікуємо його сьогодні-завтра. Продовжує спілкуватися з журналістами. Заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Був брифінг дещо раніше. Отже, втекти від коронавірусу уряд готує другу евакуацію українців з китайського Уханя. Про це на брифінгу заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він також повідомив, влада знайшла рішення проблеми українки Анастасії Зінченко, яка не могла виїхати з Китаю через Цуцика. Наразі посольство України відомо про 41 громадянина, які перебувають в Ухані, з них 10 виявили бажання евакуюватися. Наразі влада міста Ухань дозволила виїзд за його межі всередині Китаю. Тобто тепер можна подорожувати в межах Китаю мешканцям цього міста. Пані Анастасія виявила інтерес поїхати в Пекін і пройти там усі необхідні процедури для належного оформлення свого домашнього улюбленця. Ви теж можете долучитися до нашого етеру, відповівши на запитання дня. Воно звучить так. Карантин через загрозу коронавірусу в Україні потрібен як пересторога. Якщо вважаєте такий варіант доцільним, телефонуйте 0800 500 411. Якщо вважаєте зайвим, бо посилює паніку, набирайте 0800 500 422. Підсумки голосування підіб'ємо у програмі «Повечір'я» о 20-й. Події дня ще на часі. Будемо обговорювати з гостем студії. Це Іван Сорока, президент Українського медичного клубу. Пане Іване, добрий день. Доброго дня і бажаю здоров'я. Навзаєм. Дякую, що завітали до нас. Отже, хотів би передусім адресувати питання, яке ми ставимо глядачам, і вам. Отже, карантин, ці обмежувальні заходи, вони зараз дійсно є на часі, чи, можливо, певною мірою зайві? Прошу, будь ласка. Вони є на часі, і це потрібно було ще зробити один місяць тому назад. Ага, то це ще запізнилися на місяць? Ми запізнилися, тому що це стосується і епідемічної ситуації з грипом, респіраторними вірусними інфекціями. Це дозволило згуртувати суспільство раніше і підготуватися до можливої навали цієї інфекції з епідеміологічно небезпечних регіонів. Угу. Ну, якщо говорити лише про один зафіксований випадок, то захворювання на коронавірус, і попри те, що... Точніше, до того ж, є інформація, що чоловік, який занедужав, його стан краще, він поки поліпшується, ніби все гаразд. Ніби ось так, ну, здається, що з огляду, там, якщо порівнювати з Італією чи з іншими країнами, там, Франція, Німеччина, то в Україні ще дуже хороша ситуація. Чому так сталося? Слава Богу, але давайте будемо об'єктивними. Дуже багато людей приїхало з тих же регіонів епідемічно небезпечних. Італія, Німеччина, Франція. Це наші громадяни. Вони ще можуть знаходитися в інкубаційному періоді. Угу. Дуже багато людей знаходиться на самоізоляції, обсервації. Давайте зачекаємо і визначимося. Угу. В будь-якому разі ці заходи не є зайвими, вони є ефективними, вони є профілактичними, і вони дають нам час для того, щоб система охорони здоров'я підготувалася, для того, щоб дійсно були забезпечені всі центри громадського здоров'я, всі лабораторні центри тест-системами, швидкими тест-системами. Система підготувалася до можливого прийому пацієнтів. І я вважаю, що ці дії на часі, вони є правильними. І, що саме головне, вони є ефективними з медичної точки зору. Отже, велика дезінфекція. У Броварах на Київщині працівники благоустрою оброблюють парки та зупинки спеціальним розчином. На місці працює моя колега Карина Калітовська. Вона детальніше розповість, що ж відбувається. Отже, Карина, тобі слово, ти в етері.
Вітаю. Я зараз у місті Бровари у центральному парку Перемоги. Як ви бачите, позаду мене обробляють працівники благоустрою територію, лавки обробляють, дитячі майданчики також обробляють. Це вже вдруге цього тижня. Цей розчин є безпечним для людей, він вбиває всі мікроби і він не шкодить одежині, тому що він дуже швидко висихає. Навіть якщо людина опинилася у цій димці, їй нічого не загрожує. Головне, бачите, зараз на мене воно трошки полетіло. Головне, що не приймати його всередину, як то кажуть. Це вже, хочу так нагадати, вдруге обробляють місце, обробляють зупинки, там, де дуже багато людей. Звичайно, зараз їдуть обробляти дитячий майданчик і будуть цей розчин, він тримається десь за 5 днів, він дуже є стійким. І якщо піде дощ, то будуть наново обробляти. А так будуть обробляти один раз на 5 днів. Наразі в мене вся інформація. Передаю слово на студію. Кирино, дякую тобі. Нагадаю, Кирина Калітовська з Броварів поділилася інформацією щодо ось таких заходів. Наскільки вони ефективними? Ну, на жаль, не вдалося зрозуміти більше, що ж це за розчин такий, і що це може бути, до речі, за розчин. Чи можна припустити? Ну, якісь традиційні дезінфектанти, можливо, якісь хлорорганічні дезінфектанти, але як мінімум, на мою думку, один раз на 5 днів цього буде замало, і треба дійсно більше звернути увагу на місця скупчення людей, більше звертати увагу на оброблення дверних ручок, транспортних засобів, там, де є більше скупчення і де вони знаходяться, люди більше. Ну, до речі, ось якщо взяти до уваги Київ, ну, метро найпопулярніший, напевно, транспорт, і людей дуже багато, і якщо я не помиляюся, то напередодні мер говорив, що двічі, здається, на добу оброблюються транспортні засоби, які використовують у столиці. Це, ну, напевно, ті, що стосуються там комунальної власності. Це прогресивно знижує ризик зараження і дозволяє вбивати патогенні мікроорганізми, віруси надійно. Дивіться, дещо раніше ось ми слухали і Віктора Ляшка брифінг, і перед цим був брифінг пана Кулеби щодо повернення українців. Люди повертаються зараз, і, ну, навряд чи, звичайно, варто очікувати реакцію на повернення українців з Ухані, як було це в Нових Санжарах, тут це зрозуміло. Але ті люди, які повертаються з країн Європи, станом на сьогодні, наскільки є дійсно небезпечним те, що в когось із них може бути цей коронавірус, і що одразу ось так ви виявити за допомогою тих засобів, які є на пунктах перетину кордону, що все-таки такі люди зможуть пройти? Так, дійсно, ви сказали слушні речі, і тому всім цим людям ми рекомендуємо проходити індивідуальну обсервацію, тобто обмежувати себе в контактах з людьми, тому що епідемічний період як мінімум до 14 діб, і ми знаємо, що такі випадки можливі. Людина почувається себе здоровою, перетинає державний кордон, почуваючи себе здоровою, а потім виявляється, що вона є інфікованою і є таким небезпечним інфекційним агентом. Ну, тут треба апелювати безпосередньо до людей, які приїздять, і наголошувати просто, що є частина свідомих, і вони там, наприклад, самоізолюються, це добре, але ж є частина, що, ну, навряд чи дослухається до таких порад, і, на жаль, контактуватиме далі. Ось для того треба збирати дані про тих людей, які повертаються з небезпечних регіонів, і контролювати їх знаходження на самоізоляції. Що стосується карантину? Ви сказали, що, ну, якщо чесно, мене навіть трішки аж вразило, що це ми ще запізнилися аж на місяць. Ну, скажімо, там наші сусіди, поляки, так само лише нещодавно напередодні ввели карантин, попри те, що там більше фіксується кількість захворювання. Так само з гостем, першим гостем нашого етеру сьогодні, ми порахували приблизно, скільки часу минуло, наприклад, в Китаї від того, коли зафіксували цю недугу, ну і зараз, коли, в принципі, вже так само ми чули від пана Кулеби, що
в Китаї ситуація значно покращилася. Що два з половиною місяці з того часу. Два з половиною місяці. В Європі від початку? В Європі півтора-два місяці. Ну і ми розуміємо, що ті безпрецедентні заходи, які реалізував уряд Китаю і суспільство китайське, дозволили стримати цю інфекцію. І якраз карантинні заходи були тим найбільш ефективним елементом в загальній системі протиепідемічної роботи. Те ж саме можемо говорити і про Україну. Карантинні заходи дозволять системі охорони здоров'я, органам державної влади і суспільству підготуватися до можливих проявів, до можливих інфекційних ризиків. Можете більш детальніше розтлумачити ось це слово «карантин», бо, як на мене, можливо, це дуже суб'єктивна точка зору, але досить багато хто сприймає це як суто обмеження, можливо, там звикли з власного досвіду, що це лише обмеження навчання в тих чи інших навчальних закладах. Карантин, що передбачає? Карантин передбачає, це дійсно те, що зараз називається карантином, не є в прямому сенсі карантином, то ми просто припинили навчання в шкільних закладах, закладах дошкільної освіти. Саме карантин – це є обмеження в епідемічному регіоні і пересування, тобто забороняється в'їзд-виїзд з місця. І ці заходи є ефективними, вони використовувалися з давних давен. І якщо ми кажемо про нашу історію, про українську історію, карантинні заходи давали змогу знизити до нуля рух таких інфекцій, як чума, сибірська виразка, холера на території нинішньої України. Ну що ж, додамо ще інформації. Отже, тест-системи для перевірки на коронавірус надіслали у 8 регіонів України. Про це розповіли в Міністерстві охорони здоров'я. Кажуть, з допомогою діагностичних наборів німецького виробника попередньо виявлятимуть, чи підхопила людина вірус, а далі зразок відправлятимуть в лабораторію. Ось столична влада закупила системи додатково, однак попереджають, їх не можна буде придбати в аптеці, бо призначені лише для лікарень. Вони будуть там до кінця тижня. А скільки їх там буде? Достатньо кількість. Це дві машини, які зможуть забезпечити перевірку всіх тих, хто буде в цьому мати потребу. Це правильний підхід, і тому, якщо, знову ж таки, хочу наголосити на тому, що профілактика – це основа епідбезпеки. Якщо ми будемо виконувати всі ці настанови, будемо мати мінімум ризиків, і тоді Україна вийде з цієї ситуації переможцем. Що стосується тест-систем? Поясніть, будь ласка, які вони існують? І ось теж, ми так, ну, наскільки можна зрозуміти, ось міська влада теж десь закупила ці тест-системи. Існує декілька видів систем. Для того, щоб ці системи підготувати, треба мати безумовно частину цього вірусу, його дезактивувати, взяти якусь частину оболонки, біологічного матеріалу, зробити так, щоб використовується ланцюгова полімеразна реакція науковим терміном. Це, ну, доволі високі технології, але існують як швидкі тести, які можна використати в амбулаторних умовах, і стаціонарні лабораторні, які використовують високотехнологічне обладнання. Ті, які використовують високотехнологічне обладнання, стаціонарне, вони є більш ефінними, тобто вони дають більшу ефективність, там, до 100% точності. Ті, які є такими, скажімо, амбулаторними, вони мають там певний елемент того, що там буде, там, наприклад, хибно-позитивний або хибно-негативний результат. Ці тести до нас звідкіля надходять? Хто їх виробляє? Якщо я не помиляюсь, то напередодні так само в МОЗі говорили, що 19 600 тестів цих заходить німецького виробництва. Так, те, що ми бачимо, це були німецькі виробники, хоча деякі європейські виробники так це виробляють. І зараз треба порадіти з того, що як мінімум ці лабораторні центри це отримали. Ці тест-системи, вони допоможуть бути, скажімо, простіше реагувати на ці загрози. Зрозуміло. Отже, депутати почали скасовувати закордонні відрядження через поширення коронавірусу.
коронавірусу у світі. Про це повідомила заступниця голови «Слуги народу» Євгенія Кравчук. Окрім цього, за її словами, в самій будівлі парламенту можуть обмежити екскурсії та масові зібрання. Але депутатів, їхніх помічників і журналістів до Верховної Ради пускатимуть. Я особисто вже написала заяви про відміну двох закордонних відряджень. Одне з них пов'язано з комітетом ПАРЄ. Там, насправді, паралельно відбуваються відміни заходів і за кордоном, бо також є певні заходи безпеки щодо масових заходів. Дійсно, я думаю, що це десь там кілька десятків народних депутатів, які зараз будуть відмінювати свої закордонні відрядження, адже фактично в країнах Євросоюзу, а саме туди найчастіше подорожують, не залишилось жодної країни, де немає випадків зараження. З нами на зв'язку народний депутат від «Слуги народу» Олександр Дубінський. Олександре, вітаємо вас. Добрий день. Олександре, ви вже в етері. Вітаємо. Здравствуйте. Отже, хотіли запитати, чи, можливо, ви скасовували якісь відрядження, чи все-таки плануєте кудись вирушати? І якщо говорити про роботу парламенту найближчим часом, тут в контексті коронавірусу ми говоримо, наскільки доречно, що в парламенті відбуватиметься засідання, і ось ми інформацію давали в нашому етері, що, можливо, відмовляться від екскурсій. Утім, народні депутати, помічники, так само журналісти перебуватимуть в будівлі парламенту. Прошу, будь ласка, ваші думки. Я считаю, что абсолютно безответственно отменять заседание парламента. Сейчас, когда страна находится в состоянии предкризиса, кризис надвигается со всех сторон, внутренний экономический, внешний экономический. Внутренний мы уже давно в кризисе, сейчас нас еще будет бить снаружи экономический кризис, уже мировой, плюс коронавирус. Но в этих условиях отменять рабочие поездки, встречи, я считаю абсолютно безответственным. Поэтому, если уже будет какая-то проблема и повальный мор среди депутатов, значит будем переходить в дистанционный режим голосование. Возможно, такой закон надо уже вносить и принимать, но, знаете, что если парализуется еще система управления страной, это будет большая проблема. Пане Олександре, у нас у студії Іван Сорока, президент Українського медичного клубу. Зараз говоримо, і дещо раніше транслювали брифінг пана Ляшка стосовно поширення коронавірусу і запобігання і заходів, які є в Україні. Як би ви оцінили, що наразі відбувається, наскільки комунікація МОЗу зараз є достатньою, чи, можливо, цій темі все-таки занадто мало приділяють уваги, а, можливо, і забагато? Будь ласка. Смотрите, я считаю, что к этой истории надо относиться спокойнее. Каждый год в стране происходят вспышки гриппа, и каждый раз штамм этого гриппа разный. Каждый раз он называется по-разному. Мы уже с вами пережили и птичий, и свиной, и SARS, и что только не пережили, в том числе Эболу. Мы переживем и эту Эболу. Почули вас. Дякую за коментарі. Олександр Дубінський, депутат від «Слуги народу», був з нами на зв'язку. Продовжимо обговорення у студії. Отже, пане Іване, зупинилися. Ми на тому, до речі, дуже важлива тема, ось саме інфекційні приміщення, так, і інфекційні відділення. На вашу думку, наскільки вони зараз готові і підготовлені в Україні, щоб, не дай Боже, щоб приймати хворих на коронавірус? Ми мали дійсно час для того, щоб це підготувати і закупити додаткове обладнання. Досвід сталих систем охорони здоров'я європейських країн показує, що ці приготування не є марними. Це перше. По-друге, що навіть тих додаткових засобів і заходів не є достатньо, тому що системи охорони здоров'я Італії, і інфекційні стаціонари, і відділення працюють з напруженням, і там у багатьох лікарнях додатково розгортаються такі намети, де надається ця допомога, як мінімум ведеться первинний прийом пацієнтів. Так що будь-які перестороги не є зайвими в цій ситуації. І знову повторю, тричі вже сьогоднішньому ефіру, що профілактика є
найпростіша система запобігання розповсюдження інфекції. Профілактичні засоби є дієвими, ефективними. Не треба панікувати, але треба з розумом підходити до тих загроз, які є на сьогоднішній день в світі. І не дарма вчора керівник Всесвітньої організації охорони здоров'я заявив про те, що ми об'являємо цю ситуацію пандемічною. Це говорить про серйозність проблеми, про необхідність згуртування всіх громадянських суспільств, всіх урядів для того, щоб не допустити розповсюдження. Але це ж знову-таки не говорить про те, що треба панікувати, що треба розтрощувати магазини і там робити якісь нелюдські дії. Знову ж таки, ми люди, маємо з розумінням ставитися до цієї ситуації, а це буде урок і навчання для того, щоб дбати про свою систему охорони здоров'я. Виділяти не 2,9% ВВП, а як мінімум 5%, як це записано в законопроекті про державні фінансові гарантії. І коли ми кажемо про те, що у нас така система охорони здоров'я, то, будь ласка, подбайте про її фінансування, подбайте про забезпечення функцій наших медичних виробників, фармацевтичних виробників, стимулюйте для того, щоб ми не закуповували кисневі оксигенатори, вироби медичного призначення і марлеві пов'язки, маски і респіратори за кордоном. А як мінімум буде розумним зробити стратегічні запаси, зробити так, щоб наші виробництва могли себе самостійно забезпечити в умовах економічної блокади, в умовах проблемних ситуацій, які виникають на сьогоднішній момент в світі. Це є геополітика з одного боку, а з іншого боку це внутрішня безпека, це наш шанс на економічний прорив, це наш шанс на майбутнє. Дбаємо про охорону здоров'я, дбаємо про економічну сталість, спроможність і могутність. Хотів би звернути увагу наших глядачів. В полі вікні ви бачите інтерактивну мапу, де зафіксовано масштаби поширення коронавірусу в планетарному, даруйте за тавтології, масштабі. Що стосується, до речі, досвід Китаю і як в Китаї вдалося все надзвичайно швидко налагодити і скільки лікарень побудувати, не просто підготувати там окремі інфекційні відділення, так, а збудувати. Ну, зрозуміло, тут, напевно, недоречно порівнювати економічну спроможність нашої країни і Китаю, так само кількість людей. Але чому б варто було повчитися в Китаю і ось як Китай зреагував в тій ситуації, коли там саме був спалах? Перше, те, що ми бачимо, що в Китаї доволі серйозна інтегрована вертикальна система охорони здоров'я. Це перше. По-друге, об'єдналися декілька систем медичних. На допомогу прийшли військові медики. Відпрацювала дуже гарно санітарно-епідеміологічна служба. І як годинник працювала координація засобів, які надали поліцейські, військові, органи державного самоврядування. Тобто були прийняті жорсткі міри, які дійсно показали, як має працювати карантинна система. Це дозволило реалізувати стратегії унеможливлення розповсюдження вірусної інфекції на великі території, на великі мегаполіси, з одного боку. З іншого боку, дозволило підготуватися іншим регіонам для того, щоб ця навала була менш такою складною. І лікарі відпрацювали надзвичайно потужно. Я хочу сказати, що я як лікар хочу подякувати китайським лікарям за ту звитяжну, дійсно героїчну роботу, яку вони зреалізували, десь хтось втратив своє життя і здоров'я для того, щоб не допустити швидкого розповсюдження цієї недуги планетою. Тому ми маємо дійсно вчитися організації, вертикальній інтегрованості, вмінню концентруватися на реалізації конкретних медичних і епідемічних завдань, задач. Це показало високу ефективність роботи. А у нас, бачите, ми зруйнували нашу національну систему санепідблагополуччя, і ми її, на жаль, не відбудували на сьогоднішній момент. У нас є державний санітарний лікар, але у нас немає системи, яка могла зреагувати. Давайте про це. Плюс, дуже коротко, ми поговоримо, плюс ми не дбаємо про
збереження наших інфекційних лікарень. Дивіться, у нас достатньо часу ще є, зараз про це поговоримо, але гривня далі падає, офіційний курс до долара знизився ще на 31 копійку і становить сьогодні 25,62. Востаннє такий курс був у серпні 2019-го. Водночас євро подорожчав на 26 копійок і нині коштує понад 29 гривень, як у липні минулого року. Щоб підтримати українські гроші, регулятор продає валюту за дві минулі доби на міжбанку збули 600 мільйонів доларів. Сьогодні планують продати ще 200 мільйонів, запевняють, мають достатній запас міцності, адже міжнародні резерви України перевищують 26 мільярдів доларів. Також обіцяють, на час карантину банківська система працюватиме у звичайному режимі. У разі потреби Нацбанк готовий знезаразити гривневі банкноти у сховищі. На зв'язку з нами член економічного дискусійного клубу Олег Пензен. Пане Олеже, вітаємо вас. Добрий день. Я вас також вітаю. Добрий день. Дякую, що трішки зачекали. Чули частину нашої розмови у студії. І я пригадую наше з вами інтерв'ю, коли ви безпосередньо були в студії днями. І я запам'ятав це словосполучення «ідеальний шторм». Але це словосполучення насамперед стосується економічного аспекту. Отже, цей ідеальний шторм ми зараз відчуваємо в Україні. І як користується цим штормом Національний банк, як реагує курс? Прошу, будь ласка, поясніть. Ну, ви абсолютно правильно сказали, що Національний банк проводить активні інтервенції. По моїх даних, на сьогоднішній момент він вже продав більше 750 мільйонів доларів. І поки що ми бачимо, це не дуже рятує ситуацію. Курс послаблюється. І, в принципі, ми абсолютно спокійно можемо чекати, поки курс послабиться десь до 27 гривень за долар. Хочу нагадати, що в бюджеті на 20-й рік закладено дохідна частина по курсу 27. Так що якраз, якщо ми наблизимося до цього курсу, нічого страшного не відбудеться. Тобто перегляд статей бюджету не буде потрібний. Якщо ми подивимося на ті процеси, що відбуваються сьогодні на готівковому ринку, то мені радше це нагадує елементи паніки. До речі, ми бачили цю паніку і, власне, в магазинах. Після об'явлення карантину люди почали виносити з магазину там сіль, там гречку. Правда, не зрозуміло, наш туалетний папір в таких обсягах. Ну, напевно, також щось люди думають про це. Хоча зразу хочу сказати, що це абсолютно не потрібно. На сьогоднішній момент цілком ресурсу в Україні по харчах і по всьому останньому вистачає. І жодних дефіцитів не буде. І коли люди купляють надлишкові продукти, вони, по суті, допомагають тільки, скажімо, мережам торгівельним виконувати свої плани по реалізації. Жодним чином це не покращує їх, так би мовити, забезпечення тих людей. Тому раджу всім не панікувати, більш-менш все нормально в Україні. Коронавірус до нас не прийшов, дякуючи Господу Богу. Тому я думаю, що в нас буде все спокійно. Пане Олеже, а ось щодо курсу і щодо обмінників, що б ви порадили, який прогноз дали? Ви сказали, що може навіть дійти до 27 гривень за долар зараз. Ну, наприклад, якщо в когось є якісь збереження, або ж навпаки, хтось думає, що варто якомога швидше мати валюту і біжить в обмінник. Чи варто це робити? Ні, дивіться, по-перше, коли ми з вами говоримо про те, що буде повільно опускатися курс, то, власне, я думаю, що це буде не швидкий процес. Я думаю, що Національний банк розтягне це задоволення як мінімум на декілька місяців. Якщо ми з вами подивимося на ціни, які сьогодні є в наших магазинах, то вони жодним чином не зреагували. І вони не зреагують, тому що коли ми з вами беремо імпорт, то там вже закладений курс на рівні 27-28 гривень за долар. Наші з вами імпортери вже заклали валютні ризики в ту ціну, по якій сьогодні вони продають товар. Так що на сьогоднішній момент ні цін в магазинах, ні цін на заправках, незважаючи на здешевлення нафти на світовому ринку, нічого відбуватись не буде. Все буде більш-менш стабільно. Інфляція буде в межах визначених параметрів, я думаю, десь на рівні там не більше, ніж 3-3,5% за рік.
Тому я вас рекомендував би людям заспокоїтися і не хвилюватися, тому що зайва паніка просто дасть можливість заробити як валютним, так і продуктовим, скажімо, спекулянтам, і це не потрібно робити жодним чином. Почули. Дякую за думки, за поради, за аналіз. Отже, нагадаю нашим глядачам, з нами на зв'язку був член економічного дискусійного клубу Олег Пензен. Ми ж продовжимо обговорення у студії. І ось щодо останніх двох тез, перед тим, як ми долучили пана Пензена, ви говорили, що про що надважливо. Це якраз такі інфекційні відділення. Що з ними не так? На сьогоднішній момент дійсно ми маємо, доволі невелику кількість інфекціоністів. І останні роки ми їх не готували так, як потрібно, в тій кількості, яка потрібна для нашої держави. Це перше. По-друге, треба звернути увагу на технологічне оснащення лікарень, які надають цю допомогу, і зберегти інфекційні стаціонари, як мінімум, до того часу, як ситуація з цією інфекцією не стабілізується. Тому що в системі модернізації охорони здоров'я є ризики при переході на подушне фінансування, що ці позиції, інфекційне благополуччя, може відійти на другий ряд, тому що вони не буде дофінансовано в тій кількості, яка необхідна. Тому треба, як мінімум, на законодавчому рівні подумати про збереження лікарень інфекційних і інфекційних відділень при районних і міських і обласних лікарнях. Ну що ж, додамо ще інформації. Отже, назвав війну на Донбасі внутрішнім конфліктом і налаштував проти себе. Пояснити, то що ж нині на окупованих територіях, до радника секретаря Ради національної безпеки і оборони України Сергія Сивоха прийшли, як вони себе назвали, ветерани російсько-української війни. Як це було, подивимося. Про внутрішній конфлікт. Как известно, идет у нас война, гибридная война. Один из способов ведения войны – это инициация внутреннего конфликта и поддержка его Российской Федерацией. Какие еще вопросы? Гибридный идиот! На нас напала Росія. Що ти мелиш? Скажи, будь ласка. Яка гібридна війна? Пане Сівоко, чия ідея, що це внутрішній конфлікт? Це позиція президента? Ні, це багатослойний конфлікт. Все, до побачення. Ти продовжиш просто розпалювати. Помагає вийти чоловік. Сьогодні Сивуха презентував національну платформу примирення і єдності, казав, що мешканці окупованих територій бачать себе частиною суверенної України та згадував Донбас, який усі любили і яким пишалися. Пам'ятаємо олімпійські рекорди, пам'ятаємо рекорди добичі вугля. Донбас удивляло медицинськими достиженнями і будівництвом нових стадіонів. От такий от Донбас ми хочемо повернути. А вместе мы можем это сделать. Приоритет государственной политики президента – это мир в Украине. Но до сих пор не сформирована единая система разработки и реализации государственной политики по реинтеграции Донбасса и Крыма. Мы готовы привлечь гражданское общество и вместе разработать действенную государственную политику реинтеграции Донбасса, чтобы она стала фундаментом и в работе по реинтеграции украинского Крыма. Але не цими словами Сивоха налаштував проти себе. Вчора під час увімкнення до одного з українських телеканалів радник секретар РНБО назвав війну на Донбасі внутрішнім конфліктом. Представники національного корпусу, які прийшли на презентацію після сварки з посадовцем, розповіли. Саме вони мають створювати платформу для реінтеграції. Слухаємо. Я 25 хвилин слухав усі тези кожного виступаючого. Ми хотіли це нормально, культурно почути. Ну, як вони це бачать. Вони навіть не можуть Україну назвати Україною у правильному руслі. Одна каже «на Україні», інший каже «гібридна війна». Тому я пояснив і запитав, що ну, я воював на Сході, мене намагались там вбити, я ховав там своїх друзів. Яким чином він мені мирними переговорами поверне мир на Донбасі? Але ви коли військова влада...
Правоохоронці затримали щонайменше трьох чоловіків, які вступили в перепалку з Сергієм Сивохо. Їх посадили до автобуса і повезли від Паркового, де відбувалася презентація. Нині правоохоронці затримання не коментують. З нами на зв'язку політолог, народний депутат попередніх скликань Тарас Чорновіл. Пане Тарасе, вітаю вас, добрий день. Добрий день, вітаю так само. Передусім, дякую, що знайшли час для спілкування. На жаль, його у нас не так багато, як хотілося б, але менше з тим, хотіли почути ваш коментар стосовно цієї події. Що ж сталося, що спровокувало ось такий розвиток? Прошу, будь ласка, ваші думки. Ну, давайте так. Перше, це, на мій погляд, це абсолютно 100% російський проєкт. Я маю для цього певні підстави, це виглядає, може, конспірологія, але дуже багато речей, які ще кілька місяців назад виглядали неймовірними конспірологічними, зараз стали реальними. Так от, потім можемо перевірити через місяць, через два. Це є проєкт, який заготовлений, на мій погляд, повністю 100% в Росії і внесений в Україну як певний фактор дестабілізуючий і підривний. Це абсолютно агентурний проєкт. Я б його навіть на 100% не зв'язував з певним Зеленським, кровь до Зеленського дійде, але то вже буде пізно. Тим більше, що створюється платформа, яка збудована на той випадок, якщо від Сивоха у владній команді таки забажають відділитися і його звільнити, що він мав відповідний плацдарм для виконання певної роботи. Ця робота не спрямована тільки на Донбас. Я хочу на цьому спеціально загострити. Будується площадка і вже було задекларовано її цілі розв'язувати проблеми сепаратизму, протистояння, незадоволених груп громадськості по всій території України. І були повторені фрази, які нам нав'язуються з російської пропаганди і російських спецслужб про бурштинову республіку на Волині. У нас там немає політичного контексту, там є мафіозні, якісь громадські непорозуміння. Там немає політичного, але там російські спецслужби працюють. Нагадується про Закарпаття, де російські спецслужби пробували підняти політичну рутину. Чуєте, хвилинка у нас, щоб завершити. Так. Добре, дуже коротко. Тому насправді це є платформа, яка має легітимізувати. Спочатку створити, потім легітимізувати сепаратистські групи по всій території України, те, що ми колись бачили у фільмі «Слуга народу». І друге, по Донбасу створити основу для введення в Україну не з боку Росії, не через Мінську підруху, а безпосередньо вже в Києві, ніби від громадян України, ну і відверто російських тез і позицій. Ми це дуже скоро побачимо, як ця платформа буде самим основним генератором позиції Росії в середині українського суспільства. Насправді це чисто диверсійно-розвідувальна група, яка зайшла до середини України, до Києва. Тут можна не скупитися на жорсткі коментарі. Дякую, Тарасе. Нагадаю нашим глядачам, політолог, народний депутат попередніх скликань Тарас Чорновіл був з нами на зв'язку. І так само хочу запросити до голосування, доєднатися до нашого етеру. Запитання ви бачите на своїх екранах. На вашу думку, карантин через загрозу коронавірусу в Україні потрібен як пересторога, або ж навпаки зайвий, бо посилює паніку. Визначайтеся, телефонуйте. Підсумки підіб'ємо у програмі «Повечір'я» о 20-й. Пане Іване, дякую вам за участь у нашому етері. Нагадаю нашим глядачам, Іван Сорока, президент Українського медичного клубу, був гостем цієї етерної години. Далі новини на 4-му. Моя колега Анна Тішкус вже готова поділитися найсвіжішою інформацією. Аню, тобі слово. Дякую, Владиславе. У цій годині розповім про другу евакуацію українців з Уханю. Кого та коли повернуть додому, дізнайтеся вже за мить, дочекайтеся.